Краса природи – це тема, яка захоплювала художників протягом усієї історії. От і мене захопила ця тема. За допомогою мистецтва та ще й переданого за допомогою комп'ютерної програми, ми можемо оцінити магію та гармонію нашого довкілля, а проєкт став інструментом. Щоб відобразити суть природи, мені захотілося відкрити дивовижні деталі та показати велич нашого світу, поринути в цю візуальну подорож і бути враженим красою, яка нас оточує. Ласкаво прошу до зустрічі з природою, зображеною в моєму проєкті. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе.